Запросити нас усіх на казковий танцювальний майстер-клас від клубу «Вікторія». Цікаво, що вони приготували цього разу. Це танцювальний рух початку 21 століття, що містить у собі елементи електро, хіп-хопу і техно, а ще безліч стилів різних танців та слідів різних культур. В даний час тектонік стає модою, стилем життя та засобом для молоді виразити себе. Бути сучасним і модним – це означає танцювати тектонік. Гей, танцюй, душа! Вмієте танцювати, а ми вміємо подарунки дарувати від книжкового магазину «Світоч». Якщо ви теж маєте талант, телефонуйте до нашої програми 35 31 64. І ми прийдемо до вашого гуртка і до вашої студії із подарунками. Ура!